15 ворожих літаків збили Збройні сили України за понад 2 тижні. Про новий успіх наших оборонців неба повідомив напередодні командувач повітряних сил Микола Олещук. У ще один літак поцілили зенітною керованою ракетою. Відтак російський повітряний флот збіднів на 12 Су-34 та 2 Су-35. Нагадаю, що в лютому Збройним силам України вдалося знищити і черговий літак далекого радіолокаційного виявлення – це А-50. Великий відсоток збиття, розповів речник повітряних сил Юрій Ігнат, відбувається через активність авіації РФ. І хоча їхні літаки не підлітають близько до лінії боєзіткнення, Україна вже може їх діставати і на дальніх відстанях. А це, наголошує речник повітряних сил, чинить тиск на ворожий льотний склад. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, долучається до нашого ефіру. Пане Анатолію, вітаємо. Вітаю. Отже, 15 ворожих Су, 34 та 35 в сумі. Очевидно, росіяни будуть робити певні висновки. На вашу думку, наскільки зберігатиметься ця тенденція, що повітряні сили знищуватимуть російські бомбардувальники, а вони яким чином можуть цьому запобігти, не маючи в тому числі і розвідки за допомогою А-50? Ну, зрозуміло, що ворог буде намагатися все ж таки виконувати ті задачі, перед які стоять. Вони намагаються активніше використовувати каби, тому що це, наприклад, з їхнього розуміння це допомагає їм активно просуватися вперед. А ми зі свого боку, звісно, будемо більше нищити цих літаків. Як бачимо, в принципі, за лютий місяць з початку року почалось вибивання російської авіації і на дальніх рубежах. І поки що бачимо, що росіяни не роблять якихось активних висновків. Вони, в принципі, після першого збиття А-50, власне, тільки трохи далі почали літати, але не взяли до уваги, що все ж таки можуть бути знищити. Тому, як бачимо, Росія воює до останнього солдата, до останнього літака. Але ж з нашого боку треба посилювати наші можливості, посилювати нашу протиповітряну оборону, а знов-таки отримувати більш потужні системи, які зможуть забезпечити нас захистом від тої ж самої балістики, якою активно ворог постійно в останній час захватить. А за даними з відкритих джерел, у Росії на озброєнні нібито ще близько 120 Су-34 і 124 Су-35. Наскільки це багато в умовах цієї війни? Давайте порахуємо, що взагалі за весь час повномасштабного вторгнення Росія втратила близько 34 літаків Су-34. Дана кількість літаків Росія випускала 5 років з гаком, давайте будемо відверти. Тому ми розуміємо, що властивості їх випускати такі літаки з такою кількістю збиття не відповідає можливостям поновлювати парк. І тому ми можемо казати, що в принципі при такій активній з нашого боку дії, то ми можемо казати, що їм просто зменшиться кількість літаків, на яких вони зможуть виконувати ті місії, які вони перед собою ставлять. Але тим не менш ми бачимо, що за минулий рік ворог зміг випустити близько 5 літаків Су-34, але ж знов-таки з урахуванням 15 збитих літаків за лютий, я думаю, це таке дає розуміння, що все ж таки ми більше знищуємо, ніж вони будуть. А яка ситуація в росіян з А-50? Так, тому що в головному управлінні розвідки Міноборони сказали, що їх лишилося не так багато. Перший аспект – те, що вони не можуть його використовувати. Які переваги дає це нам? І другий – наскільки вірогідно, що навіть ось цим технічним канібалізмом, так, тобто з тієї кількості літаків, які в них є, вони таки можуть зібрати ще декілька тих, які будуть використовувати? Щодо переваги за рахунок того, що вони його не використовують. Насправді літак робив дальньорелокаційну розвідку, яка дозволяла бачити ворогу безпосередньо наші пускові установки протиповітряної оборони, наші радіолокаційні станції, які працюють як всередині України, так і на лінії фронту, що дозволяло, в принципі, на місці вказувати тим же самим Су-34, куди краще налетити, тому що там можуть бути вони збиті. І це дозволяло робити певну карту бойових дій. Потім, наприклад, ворог при масованих обстрілах використовував обхідні маневри проти
там ділянок, де може знаходитися наша радіолокаційна станція виявлення або знищення цих же самих ракет. Що безпосередньо до виготовлення таких літаків? Ну, давайте повернемося до того, що насправді у Росії досі з 17-го року стоїть А-100, це на заміну А-50 пропонувалось, і він досі не введений в експлуатацію. Тобто там є певні труднощі з реалізацією з бортового обладнання для того, щоб виконувати ті місії, на які на нього покладені. Щодо А-50, які у них залишились, це загальна система «Джміль». Близько 15 літаків взагалі було у них випущено з цією системою з урахуванням А-100. І тут слід зазначити, що лише 8 літаків, це з урахуванням знищених 2 і пошкодженому в Білорусі, було оновлено до сучасних вимог і систем, які могли би виконувати ті задачі. Насправді, якщо казати, то в них є старі літаки. Звісно, що вони будуть виконувати набагато поганіші ті функції, які на них покладені, але і не зможуть давати такої повної картини, як, наприклад, більш оновлений А-50У. Але все ж таки ми бачимо, що нещодавно з'явилася інформація, що літак один А-50У знаходиться в Таганрозі. Це, до речі, в Таганрозі знаходиться сам завод, де виробляються, ставлять устаткування, обладнання для радіолокаційної розвідки. Радіоелектронної розвідки. У повітряних силах повідомили, що на навчаннях наші пілоти вже відпрацьовують на F-16 удари по цілях. Це значить, що навчання вже на фінішній прямій? Ну, це значить, що навчання вже навчаються нищити ворога. І це дуже доволі потужно, тому що, наприклад, навчання складається з певних елементів. І один із елементів – це ведення безпосередньо повітряного бою або захват і знищення цілей за допомогою бортового обладнання. Тому, в принципі, я думаю, що казати, що наші пілоти навчаються, це головне, і навчаються нищити ворога. Щодо строків, ми розуміємо, що ніхто не буде розрізати червону ленточку стосовно того, що прибули наші пілоти і починають виконувати місію. Ну так, буде дещо інший ефект появи літаків. Ну, принаймні, як ми сподіваємося. Анатолію, а якщо порівнювати F-16, ймовірно, в тій модифікації, яку нам нададуть, і з російським авіапарком, то що з чим можна порівнювати? Де є переваги в російській авіації, є переваги в F-16? Ну, переваги російської авіації в її кількості, тому що її багато. Якщо ми кажемо про F-16, то насправді це технологічні літаки, які би комплектації їх не давали. Вони будуть виконувати набагато кращі місії, ніж ті літаки, які у нас є, і вони будуть гарно протистояти саме російським літакам. Тут знов-таки треба навести приклад, що навіть якщо ми кажемо про комплектацію Блок 42, це дозволяє нам безпосередньо бачити ворога на відстані до 300 кілометрів. І знов-таки тут треба брати до уваги, що F-16 суттєво посилять нашу протиповітряну оборону за рахунок того, що вони зможуть знищувати і ракети, і шахеди під час масованих обстрілів, навіть за рахунок 20-мм гармати, які є на борту. Тобто це, можна сказати, такий своєрідний Бредлі у повітрі, так? Тому що ви якраз сказали за гармату. Тому що Бредлі теж, здавалося б, невеличка броньована техніка, але їхню ефективність ми бачимо навіть проти російських Т-90 «Прорив». Ну, насправді, F-16 багатофункціональний літак, і ми можемо казати, навіть якщо такі ракети, як «Джасамс», з повною дальністю дії, то ми можемо казати, що, наприклад, заводу «Іскра», який виробляє ракети в Підмосков'ї, Х-101, Х-555, треба пригласити. Тому що, в принципі, дальність дії дозволяє знищувати такі об'єкти стратегічні. І так можна додати, що, наприклад, під час ведення бою на полі бою безпосередньо ми можемо казати про знищення тяжелої техніки там на відстані до 40 кілометрів і з рахуванням наведення. Тобто навевся і виконуєш іншу задачу. Ракета вже виконає свою задачу. Зрозуміло. Дякуємо за роз'яснення. Анатолій Храпчинський, експерт з авіації, щойно був наживо.